Проводимо жеребкування студентської баскетбольної ліги фіналу 2016 року. Визначаємо групи і з корзини, де у нас знаходяться переможці дивізіонів, перші місця. Ми зараз визначимо, хто буде спочатку в групі А, потім в групі Б, знову група А, група Б. Другі місця в дивізіонах автоматично потрапляють в іншу групу, для якої ми визначимо місце відносно вже місця в групі. Будь ласка, Саша. ЗНТУ, Запорізький технічний університет. Для нього ми, значить, визначаємо місце в групі. Номер 2. ЗНТУ у нас в групі А під другим номером. Значить, класичний приватний університет Запоріжжя. В групі Б буде в нас знаходитись під номером 2. Група Б, КПУ. Номер 2. Далі ми визначимо переможця дивізіону для групи Б. Перше місце. ЧНУ Черкаський національний університет. І в групі Б Черкаський національний університет буде під номером 1. ЧНУ Черкаси. Автоматично КНТУ Київ. Це команда, яка посіла друге місце в дивізіоні. В групі А у нас буде знаходитись під номером 3. Група А. Перше визначаємо другого переможця дивізіону. Національна металургійна академія України. Дніпропетровськ. І буде під номером 4. Харківський політехнічний університет буде під номером група Б. Номер 4. Харків І. Останні дві команди. Це команда група Б. Да, Рівне. Нове ГП водного господарства і природокористування. Так. Це під номером Б3. Номер 3. Номер 3. І номер 1. Це у нас Львівський державний університет фізичної культури. Номер 1. Група А. Львівський державний університет фізичної культури, Запорізький національний технічний університет, Київський національний торгово-економічний університет, Національна металургійна академія України, Черкаський національний університет, група Б, класичний приватний університет, Національний університет водного господарства і природокористування, Харківський політехнічний інститут.